Честь! Сьогодні ми з вами поговоримо про привітання і про знайомство. Честь! Неформально – привіт! День добрий! Доброго дня! Можемо привітатися як «вітам», «вітаю». Як переходимо до знайомства? Як «маш» на ім'я? Це коли ви зустріли людину у своєму віці в неформальній «як» «маш» на ім'я, тобто «як ти маєш на ім'я», «як тебе звати». Як ще називаєш? Ні, це не одне й те саме. Це означає «як твоє прізвище». Коли нас хтось запитує «як ще називаєш», ми повинні сказати своє прізвище повністю або тільки прізвище. Називам ще Ірена Вободінська. Одна увага – ми на українській мові, на російській мові звикли говорити «ви». Коли ми говоримо з незнайомою людиною, людину, яку ми поважаємо і хочемо їй це показати, ми звертаємося на «ви». Запам'ятайте, на польській мові не звертаємося на «ви». Як пані мана ім'я? Як вас звати? Як пан мана ім'я? Як вас звати, коли звертаємося до чоловіка? Пані, пан. Повторимо. Як пані мана ім'я? Як пан мана ім'я? Як панство ще називаю? Це коли ми звернемося, наприклад, до сім'ї, так? До чоловіка, до дружини. Це те, що на російській мові називаємо господа або пані та панове. Панство. А як ми попрощаємося? Ви дізнаєтеся на курсах Євростадії. Па-па!